На Одещині прикордонники затримали 4 браконьєрів з уловом калкана, крабів та раків. 2 спіймали неподалік міста Вилкове. В їхньому катері було понад 200 кілограмів калкана та краби. Загальна сума улову – 320 тисяч гривень. І ще 2 затримали на озері Кугурлуй. У них в човні було понад 1000 раків. Браконьєри навіть намагалися позбутися доказів і викинули їх у воду. Однак всі мішки правоохоронці дістали. Улов та човни вилучено.